Проходити треба з одної сторони. Проходити потрібно з одного боку. Стоїть датчик, датчик спрацьовує на вхід. Цей дезінфікуючий тунель створили харківські інженери. Розробник Дмитро Циханський каже, до карантину на його фабриці робили підошви для взуття. Тепер за власними кресленнями налагодили виробництво тунелів. Всі форсунки направлені від лиця. Усі форсунки спрямовані від обличчя. Зі зворотнього боку так само стоять форсунки, але усі вони знаходяться нижче рівня обличчя. Сама конструкція з металевим каркасом, є піддон для рідини та система промивки. Тут бачимо пластик та алюмінієва обшивка йде. Заливається розчин ось цей бак. Він 100-літровий. Тут ще планується у нас встановити дезінфектор саме для рук. Та буде датчик вимірювання температури. Якщо температура буде вища, ніж має бути, кабіна не буде вмикатися. Загориться червоний датчик. Прилад для вимірювання температури також розробили самостійно. Сьогодні його почали збирати. Це сам стаціонарний датчик. Він буде в корпусі, ось в такому корпусі. Крізь тунель за годину можуть проходити 350 людей, каже Дмитро Циханський. Це пар, тобто рідина під високим тиском розбивається у пил. 3 секунди, 20-30 грамів витрачається. Ми вважаємо, що із заміром температури та дезінфекцією рук має бути десь 10 секунд на людину. Тобто 5-6 людей за хвилину може проходити крізь цю кабіну. Який дезінфектор використовувати, вирішуватимуть замовники. Розробники ж рекомендують розчин 4-го класу безпеки для дихання з іонами срібла. 0,3% складу іона срібла у воді. Вода чиста. Зараз на замовлення готують 20 тунелів – одинарні та подвійні. Їх відправлять на українські атомні електростанції. Ще один – для Київського університету. Циханський каже, залежно від комплектації, прилад вартує від 30 до 200 тисяч гривень. Приїхали насоси. У нас є... Ось приїхали насоси. У нас є замовлення. Далі будуть замовлення, будемо робити. Тому що тільки один насос коштує від $1000. Щоб закінчити роботу, інженерам знадобиться ще тиждень. Циханський каже, замовлень з Харкова та області поки не отримували. Маргарита Дешкіна та Антон Деркач. Новини на Суспільному. Харків.